Як настрій? Ім'я, фамілія? Дем'янов Віталій Володимирович. Номер часті? 52-892. Де взяли в плен? На Тереконе. Тодорченко Анатолій Андрійович. Подразделение? 4-я МСБ, мотострелковая рота. Где взяли? На Тереконе. Имя, фамилия? Сунцов Павел Владимирович. Номер части? 52-892. Где взяли в плен? На Тереконе. Гуляев Виктор Владиславович. Номер части? 52-892. Где взяли в плен? На Тереконе. Харитонов Александр Николаевич. Номер части? 52-892. Где взяли в плен? На Тереконе. Как вам тут относятся? Хорошо. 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 Чай вкусный? Да. СНЕП, сухопутник диск України. Позаду нас наша українська Горлівка. Наш Донець. Донбас – це Україна. Ми обов'язково переможемо. Слава ЗСУ! Слава Україні! Як гарно планують. Скоро таки над Горлівкою буде.